Morning Show. На зло ворогам та на радість друзям ми все одно святкуватимемо Новий рік. Правда ж? Отже, у нас буде новорічний стіл. Пропонуємо до нього кілька нових сучасних новорічних салатів. Отже, салат «Друга армія». Він складається з одного інгредієнту. Туди дуже-дуже багато всього кришиться. Салат «Хаймарс» готується з салату «Друга армія», в який вставляється петарда. Салат «Блекаут». Що в ньому не зрозуміло? Ну, бо робився він у темряві. Салат «Генератор» складається з горошку, кукурудзи та квасолі. Після цього буде диринчати так, що увесь район буде чути. Салат «Пропаганда». Ті, хто його готує, кажуть, що там багато різноманітних інгредієнтів. Але насправді там один інгредієнт – свинячий язик, точніше навіть свинособачий. Салат «Лавра». Якщо раніше головним інгредієнтом салата була московська колбаса, то зараз її замінили на українське сало. Салат «Мрія Залужного». Туди входять такі інгредієнти, як кримська цибуля, донецька сіль та луганська картопля. А якщо прокинеться апетит, то можна додати до цього салату ще й тульський пряник. Салат «Азов» складається з перцю та горіхів. Бо такий салат завжди готовий всипати перцю і дати на горіхи. Ідемо далі. Салат «Білоруська армія». Туди можна покласти картоплю, а можна не класти. Можна огірки, а можна і не класти огірки. Чого там точно немає, так це яєць. Салат ЗСУ складається з багатьох інгредієнтів, але основні – це сила, стійкість та жага перемоги. Ну і яйця, звичайно. Слава ЗСУ! Дякуємо Сашкові, відпускаємо його готуватись до наступного номеру, а ми з вами продовжуємо. Кожний новорічний подарунок чоловіка проходить у жінки і особливо тещі 5 стадій. Заперечення, злість, торг, депресія і прийняття. Так сталося і в родині Віки та Сашка. Давайте подивимось. Дві години до Нового року, а твого Бережка знову десь носить. Як завжди. Ну, Мана, що ти починаєш? Та, все, все, не захищай його. Мені взагалі не цікаво, де він. Хай взагалі не приходить. Це я зараз про Бережка, а не про свято, якщо що. Ви, до речі, визначилися, що ви подаруєте малому на Новий рік? Він хоче якусь хатню тваринку. О, Бережок підходить. Цей рукожоп лежить на дивані, знає дві команди – жерти і серти. Ну, даремно ти так. Він, до речі, пішов зараз у притулок і когось там вибере. Хто? Бережок? Він собі труси вибрати не може, а тут ціла тваринка. Якось вибере. Привіт, дівчата! Здрасте! Паркан покрасьте! Дуже смішно. Смішно козі, що срака в грязі. Таня! А? Козел! Мама! Він перший почав! Таня! Що? Чому ти з порожніми руками? Ну ти ж мав взяти якусь хатню тваринку. Так я і взяв. Знову блох додому приніс. Відійди від мене, приблуда. Які блохи, мама? Іван Кирилич, заходьте. Клас. Саня, що це за хрінь? Це не хрінь, це Іван Кирилич. От такий мужик. Вона зараз не про нього. Вона про ту страшенну тварюку. Там що, дзеркало в шафі? А, точно, мама, не дивіться туди. Та ми про
в руках у Івана Кириловича. Це Барсік. Клас. Вижене його з хати. Віка, це неввічливо. Іван Кирилович тільки прийшов, а ти його вже з хати. Вона зараз не про Івана Кирилича. Вона зараз про того удава. У нас що, барабашка в шафі там завісила? А! То ж мама твоя, нечиста сила, йомаю. Саня, ну винеси Барсика з хати, будь ласка. Навіщо? Ти ж мені сама сказала, сходи в притулок, візьми додому якусь тваринку. Я взяв. Так, я просила або кішечку, або собачку. Я спочатку теж так думав. Прийшов оце в притулок, дивлюсь, а там він. Очі в нього такі сумні-сумні. Тіло таке сумне-сумне. І тільки язиком так. Хто, Іван Кирилович? Та який Іван Кирилович? Барсік, ось я і не втримався. Не втримався і обгидився. Не втримався і взяв всю милоту додому. Саня, ну яка вона милота? Це ж огидна тварина. Не кажи так про нового члена нашої сім'ї. Він не огидніший за те, що в шафі сидить. Жити не буде. А я так і про твою маму казав. І що? Ось вона. Таня, ну ти що, здурів? Чого це я здурів? Ну що, давайте, Іван Кирилович, за знайомство, як то каже. Ви що, ще й бухать тут збираєтесь? А що? Ви ж до нас за стіл не йдете, що? Так, ми б пішли. Так не можемо. Скажи Івану Кириловичу, нехай віднесе свого цього друга до себе додому. Не може. Іван же ж Кирилич їде у нас за кордон, а з Барсиком його не пускають. Барсику ще 60 років нема, він же ж призивного віку. І до того ж, в Польщі клімат поганий. А у нас теж клімат непідходящий, в нас зима, а він змерзне. Нічого, ми його будемо гріти, ми будемо до себе в ліжко брати, він тебе на пузики буде грітися. Що? Або воно краще нехай з тьощою в обнімку і спить. А? Мене зараз нудить. Не дивіться в дзеркало. Нудить її. Так, ну що, давайте, як то кажуть, за знайомство. Так, а ну постав чарку на місце. А ти підійди і забери. Я тобі її зараз рукою відірву. До речі, а Барсик нас вже поїв чи ні? Бо ми йому там в шафі накрили. А те, що в мене в рік кролика народилось, як співпало. А? Котіка, котіка. Він і котиків їсть. Ну, давайте, як то кажуть, за знайомство. Поїхали? Саня! А ну не пити! Дівчата, та чого ви? Він насправді добрий. Він жодної мухи не образив. Чесно? Та чесно. Він же ж в цирку виступав. То він артист? Майже народний. Удав задніпровський. Ми можемо його не боятися? Ну, звичайно, що ви? Він тільки двох людей задушив. І те, тому що вони близько до нього підійшли і закричали. Отак от. Так, може і Барсику трішечки накапати? А, ну, розумію, а то ще піде до тещі приставати, а вона не готова. Чи може мама вам закинуть цього кавалера, а? Не може, Саня! Ой, я взагалі вважаю, що у Барсіка з мамою дуже багато спільного. Що саме? І в нього, і у вас зараз щось стискається. Саня! Вікусь, чекай. Фух. Поїхали? Я не дозволяю. Ой, як мені зараз добре. Ой. Оце не дарма кажуть, що хатня тваринка, вона приносить в хату спокій і затишок. Та який спокій? У мене око тіпається. У мене цукор піднявся. А в мене спокій і затишок. Саня, прибери цю гадину, гад.
Нащо? Нащо? Це ж твоя мама. Що хочеш з нею, то й роби. Я про цю тварину. Та Барсик, він же ж корисний. Він же буде в нас мишей ловити. Ага. Всіх мишей переловить, а потім за людей візьметься. Він чупакабр не їсть. О, до речі, мама, а могли б на дачу з'їхати? Не могли. Там опалення немає. А я мерзну. В мене сустави. Я ж казав, вона холоднокровна. Доця, це капець. Це ще не капець. От коли у нас світло вимкнуть, і ми не будемо знати, де він лазить. Оце буде капець. Так. Трішки ще добавимо, як то кажуть. Саня, да? Воно жити з нами не буде. А я сказав, буде. Тільки нам треба малесеньку перестановку в хаті зробити. Яку ще перестановку? Треба унітаз в шафу поставити. Чи ми, мама, там вже впорались, а? Я тебе. Доброго дня, сусіди. О, привіт. А! Кохала ж жаба гадюку. Ще ні. Жаба ще думає в шафі. Це що таке? Це наша хатня тваринка. Це що, цей червак, якого ми з тобою влітку на рибалку викопали, так виріс? Та який червак? Це Барсик. Я пішов до притулку, взяв його, ну, щоб дівчат трохи порадувати. Як? Порадував? А Віка, воно ж на сьомому небі від щастя. А те, що зараз в шафі, сукню собі там вибирає. А-а-а. Слухай, Жека, давай, іди сюди, вип'ємо разом. Ні, ну я б випив, але ви ж постійно забороняють. Так, я забороняю, ще немає Нового року. Не перетворюйте квартиру на генделик. Все, я піду краще. Тихо, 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 тихо. Вони тільки гавкають, але не кусаються. Серйозно? Я в тваринках зараз розумію. Давай, давай, сідай, сідай, сідай. Так, я попереджаю. Іване Кириличу, ну ви ж притомна людина. Будь ласочка, заберіть звідси вашого ока. Іван Кирилич, він погано чує. Іван Кирилич, теща просить, щоб ви підійшли до неї з Барсиком. Ні, так. Не, забудьте, що я сказала. Дуже добре, давай. Як то кажуть, за браттів наших менших. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ой-яй-яй-яй-яй-яй. О, Санька! А можна у тебе пожити? А? Конечно. А що в тебе сталося? Наверно, я пішов від Юльки. О! У тебе тут... Свобода. Я такої свободи з одруження не відчував. У тебе тут справжній чоловічий рай, а у мене там. А у тебе там олів'є не накришене, холодне не розлите, шуба не перемазана, качка не запечена, ялинка не наряжена і підлога не вимита. Бігом додому, Золушок. Юлька, як ти мене знайшла? От дурне. Ти ж мені записку залишив. Я тебе покидаю. Ключі забереш в 37-й квартирі. От, блін, такі дрібниці проколовся. Юля. О, Віка, а ти там що робиш? А, зрозуміла? Захотіла дізнатись, як живеться людям вище за 1.50 м, так? Сашко сюди загнав, а тепер твій хоче у нас жити. З якого це переляку? Бо тут можна пити, нічого не робити і не займатися з тобою сексом. Останнє навіть бажано. Марш додому! Я б пішов, але Барсик проти. Знайомся! Бозе! Яке воно миле! Боже, яке воно хорошеньке! А оченята ці, боже, мов, гудзики! Юля, ти його реально не боїшся? Жартуйте! Та це ж гарнюня при гарнюня! Іди, я тебе поглажу! Ой, Юля, якщо що, то
хто те справжня змія. Взагалі-то я бачу. І з твоїм вужиком точно не переплутаю. Саня, нам капець. Вона нічого не боїться. Юля, а тобі рано не страшно? Чого його боятися? Ну, по-перше, воно сите. А по-друге, взимку вони неактивні. Ну, іди до мене. Неактивні? Ага. Ага. Стоять! Камцумір, змій люб недолюблений. Та я ж пожартував, дівчата. Юля, хлещі! Я просто хотів вам показати, як це бути людиною, якій все забороняють. А ми тобі зараз покажемо, як це бути барсіком. Це як? Просто ніжки відірвемо, ручки поламаємо і будеш повзати на пузіку, як вужик. Усім привіт. Синочок прийшов. Малий піде спати, ми продовжимо, не розслабляйся. Малий хоч відро кави. Тато. Ти сьогодні був у притулку для тварин? Ну, я... Не переживай. Я сьогодні був і знайшов там чудове звірятко. Та ти що? Слава Богу, що в родині є нормальна людина, молодець, синку. Давай, показуй. Яке ти чудо волохате нам приніс. Давай, давай. Ну що ж, знайомтесь. Мурчик! Тарантул! Клас, малий! Оце моя кравінка. Тарантул, це ж... О, диви, в нас навіть і норка є. Ну що ж, хлопці, давайте вип'ємо за справжній чоловічий новий рік! Наступний рік – рік кота. Кролика. Кота. Кролика. Ну, добре, і кота, і кролика. Наші дорогі котики, ми вітаємо вас з прийдешнім новим роком і бажаємо вам швидкої перемоги. І все ж таки, наступний рік – рік кролика. Так що ви давайте, хлопці, там цих окупантів бийте як треба. Угу. Бережіть себе. З прийдешнім новим роком. Ми йдемо далі, друзі. Знаєте, зараз ми хочемо зробити вам ще один невеличкий новорічний подарунок, показати номер, який в цьому році вже став дуже-дуже популярним. Мільйони переглядів, сотні тисяч лайків та коментарів. Без зайвих слів, до вашої уваги, російський чмоня в українському полоні. Заходимо. Ось воно сидить, ваше чмо. Я бы попросил, я представитель России в ОБСЕ. Я попрошу не оскорблять российских военнопленных. А я и не оскорблял. Это официальная аббревиатура. Частково мобилизованная особа. Чмо. Скоро буде пісюном. В смислі? Підлягаючи індивідуальному солдатському юридично-номенклатурному обміну мобілізованих. Або гімном. А це як розшифровується? Це не розшифровується. Це по факту. Коротше, у вас 5 хвилин. А, подождите, чому так мало? Вам, росіянам, більше часу не можна давати. Ви починаєте проводити якісь референдуми, а я не хочу, щоб нашу тюрму приєднали до Колими. 5 хвилин. Добрий день. Здравствуйте. Я Дмитрий, представитель ОБСЄ. От, как зовут вас? Ваня. Ваня. Какое редкое имя для российской армии. Ваня, Ванечка, а почему мы в Буденновке и в Галифе? А, так я же из последней волны мобилизации. Нам форму уже из музеев выдавали. А,
Так мне еще повезло. Он товарищу кольчугу выдали. Ну так он... Дождик пошел, он и заржавел. Я понял. Вань, Вань, все, не надо волноваться, все будет нормально. Вот здесь у нас камера, мы сейчас кое-что запишем, да? На камеру? Да, на камеру мы запишем кое-что. Так, расскажи, пожалуйста, как над тобой издевались. Все, давай. Ага. Значит, дело было так. Да, давай. Жил я себе спокойно, жил, а не тужил. И тут повестка, херакс. Военкомат, автобус, бух-бух, госпиталь. И вот, слава богу, я здесь в плену. Ванечка, ты, кажется, не совсем меня понял, да, Ванечка? Не, наверное. Жмет Буденовка, да, наверное? Смотри, Ванечка, смотри, смотри. Расскажи мне, пожалуйста, как над тобой издевались здесь, в плену. Понимаем, да, такое? Здесь, в плену. А, здесь, здесь, в плену. Здесь, в плену. Да, да, понял, да? Готов? Ага, давай, все, работаем. Здесь, в плену, надо мной не издевались. Украинцы вообще такие хорошие, отзывчивые люди. Особенно вот этот полненький, что заходил. Такой добряк! Что не так? Да все не так. Вань, давай, соберись, ты своих родных увидеть хочешь? Увидеть? Ну, можно было и увидеть. Вот. Я их слышу постоянно по телефону, но у них в телефоне камеры нету. Вы не могли бы им новый телефон? Да мне насрать на твоих родных, Вань. Так, давай, смотри, соберись, пожалуйста. Мне очень важно, чтобы ты сейчас сказал, как тебе плохо относились здесь, в Украине. А, на территории. Ясно. Да, понял. Ясно. Давай, все. Когда мы ехали в автобусе, меня избили. О, это уже что-то. Сколько раз? Два раза. Два раза, хорошо. Да. Плохо, мне было очень больно. А, отлично, да. Что было дальше? Давай. А потом мы въехали на территорию Украины. Видите, на учение, типа. Знаете, на учение. И там прямо в автобусе эти кадыровцы меня хотели это вот. Что хотели кадыровцы этого? Знаете, у меня такая особенность одна есть. Я когда сплю, я вместо храпа издаю звуки, похожие на козочку. Я вот так... Ваня! И вот я просыпаюсь, а передо мной вот такая вот борода волосатая и огромный нос. Уверен, что борода? Я не уверен, что это был нос. Значит так, Ванечка, смотри, меня не интересует, что с тобой было до плена, это понятно? Это понятно. Да, меня интересует, как тебе было плохо в плену, это понятно? Это понятно. Все, давай рассказывай. Мне непонятно, как я могу говорить, что мне было плохо в плену, если мне здесь было хорошо. Вот это непонятно. Значит, Чмоня, смотри сюда. Если ты прямо сейчас, Чмоня, Ваня, если ты мне сейчас не расскажешь, как тебе было плохо здесь, какие траблы у тебя были здесь в плену, ты своих родных не увидишь, понятно? Да понятно. Ну все, давай, расскажи, какой ужас творился тут в Украине. А, так вы про Украину спрашиваете? Ну так вы бы так и сказали. Я так и сказал! Всё. Давай. Значит, так... Украинцы жили нормально, тихо, спокойно, мирно. И тут Россия, херак! Бабах! Самолеты, вертолеты, нахера спрашивается? Такой ужас начал твориться в Украине! Что не то? Ты дебил? Я контужен. На фронте? В автобусе. Меня, когда били, я сильно головой об кулак ударил.
Послушай сюда. Ты мне хочешь сказать, что над тобой не издевались, что ли? Издевательства были. Издевались над тобой? Издевались. Так что ты молчишь мне? Давай. Так вы не спрашивали про издевательства. Давай, расскажи мне, как над тобой издевались? Давай. Издевались надо мной 3 раза в день. Так, пытали. Кормили. Завтраком, обедом и ужином. В обед очень усиленно, знаете, кормили. А, понятно. Наверное, есть жалобы к еде, правильно? Конечно. Вот, давай. Вы бы попробовали этот борщ. Мало того, что он вкусный, так он еще и с мясом. После наших российских сухпайков, представляете, борщ с мясом попробовать? Это издевательство! Ну я 3 килограмма лишних набрал. Гады. Че ты плачешь? Вспомнил. Вспомнил? Отлично. Давай, рассказывай, что вспомнил. Давай. Они борщу еще помпушки давали. Чесноком. Чесноком. Так, послушай сюда. Ванька, Ванюша, Вонятка, Вонь, ты понял, кто ты? Давай, давай, соберись. Смотри, Ванечка, либо ты мне поможешь, либо я тебе помочь не смогу. Так я говорю все, что вы у меня просите. Да ни хрена ты не говоришь. Так, думаем. Ссадины, ушибы есть у тебя на теле какие-нибудь? Ссадины, ушибы были. Давай, расскажи мне. У меня было много ссадин и ушибов. Отлично. Но украинские врачи мне дали мазь такую классную. Зажило все, как на собаке. Собака, собака. Может, тебя называли собакой? Или свина-собака, или еще каким-нибудь животным тебя называли? Меня нет. Да блин. Но сегодня кого-то из русских так называли. Отлично. Давай, рассказывай, кого. Сегодня в камеру так. Зашли ко мне утром так. И сказали, собирайся, ага. За тобой приедет какой-то русский козел. Значит, смотри сюда. Либо ты у меня сейчас вспомнишь, да, как тебя запугивали в плену, либо ты у меня в тюрьме сгниешь. Вспоминай, тебя запугивали. Меня? Да, запугивали, тебя сейчас спрашиваю. Да! Запугивали, рассказывай мне, давай, быстро, как тебя запугивали. Да, меня запугивали. Да, запугивали. Кто запугивал? Меня запугивали в тюрьме. В тюрьме? Когда? Сегодня? Сегодня. Да, кто? Кто? Вот этот мужик. Я понял. А, я понял, я тебя раскусил, Ваня-пук. А, я тебя раскусил. Тебя заставляют это говорить, да? Заставляют. Тебя вот этот вот здоровый, что тебя заводил, он тебя заставляет это говорить, да? Тебя заставляют? Говори, заставляли меня, тебя? Меня заставляли. Заставляли. Говори мне, кто заставлял, что заставлял? Давай. Меня заставляли мыться. Хотя бы раз в 2 дня. С мылом. Я так понимаю, на улице под ледяной водой, да? Нет, под теплой. Из бойлера. Представляете, у них в тюрьмах есть бойлеры. Куда вы выключаете? Нужно всем рассказать нашим, чтобы сдавались в плен, в бойлерах мылись. Теплая вода, представляете? Теплая. Сдавались из-за бойлеров? Ну, конечно. Ну, конечно. Ну, половина, кто со мной ехал, мечтали об этом. Кто о бойлере? Кто о стиралке? Кто о мясорубке? Вот я и подумал, зачем за это воевать? Просто в плен сдался и все, пользуйся на халяву. Я не понимаю, а что за животные инстинкты такие вдруг у нас появились, а? Ты же вроде человек. А может, я только здесь почувствовал себя человеком? Значит так, смотри. Все равно ты должен мне помочь. Давай думать. Может быть, у тебя были какие-то сексуальные контакты помимо твоего желания? Ну, такое что-то было? Было. Что ж ты молчал? Давай, рассказывай. Давай. В школе учительница физкультуры позвала меня в свою подсобку. Да какая нахрен школа? Какая учительница? Подождите, я должен рассказать. Я никому об этом не говорил. И уже там, в подсобке, выяснилось, что это никакая не учительница, а учитель.
Заткнись, я спрашиваю, здесь, в плену. У тебя были какие-то социальные домогательства к тебе? Здесь, в плену, вы мне только 10 минут. Мозг уже это... Так, Ваня, все. Смотри, давай успокоимся. Мы немножко все на взводе. Да. Ты на взводе, я на взводе. Успокоились. Да, все, успокоились. Давай, давай начнем сначала. Сначала давайте. Начнем, давай. В автобусе, давайте. Когда ты ехал, ты рассказывал, тебя за что били, Ваня? В автобусе меня избили совершенно... Ни за что. Даже не сомневаюсь. Ага, давай рассказывай. Я просто сказал, что это ошибка, и мы не должны ехать в Украину. Вот и все. А второй раз? Второй раз они меня избили, когда они сами осознали, что это ошибка. А я, видите ли, виноват в том, что в первый раз их не переубедил. Вот. Вот в чем я виноват был. Вань, нам надо что-то делать. Вань, нам нужно что-то делать. Давайте Вань, что-то делать. Да, я знаю, что нам нужно делать. Вань, я, знаешь что, я, Вань, сейчас тебе зуб выбью. Зачем? А ты на камеру скажешь, что это украинцы сделали, а? Так украинцы мне наоборот зуб вставили. И еще два Заткнись. Я тебе нос сломаю. Зачем нос? Ну как, сломаю тебе нос, а ты скажешь на камеру, что это украинцы сделали. Так украинцы мне наоборот гайморит вылечили. Хронический. 20 лет гайморит был, а там... Может, тебе по яйцам дать? Там же вряд ли что-то ремонтировали. Это как сказать. Скажите, если психолог отучил чесать, это считается? Так, ну еще мне... Задницу зашили. Что? Задницу зашили. Чё ж ты молчал-то, задницу? Вот изверги, а? Я думал, только мы такое делаем. Давай. Дело было так. Ага. Я сидел спокойно на ящике с боеприпасами и курил. И тут неожиданно раздался хлопок. Что? Ну, бавовна. Какая бавовна? Ну, короче, что-то бахнуло, и мне разорвало задницу. А украинские врачи мне ее зашили. И так аккуратненько, практически не видно. Показать? Не надо! Лучше бы тебе рот зашили. Так, ладно, думаем дальше. Что нам дальше делать? Значит, смотри. Я не знаю. Может быть, на тебе какие-то опыты ставили? Опыты были. Да что ж ты молчал? Так вы не спрашивали про опыты? Так я сейчас спросил про опыты у тебя. Но... Да, что на тебе проверяли? Лекарства, оружие, что проверяли? Давай. Голубцы. Что? Здесь по четвергам дают голубцы. А я ничего вкуснее в жизни не ел. А, я понял. Они добавляют туда наркотики, психотропы какие-то, да? Да. Фарш. Они кладут в голубцы фарш. Оказывается, если в капусту класть не квашеную капусту, а фарш, то это безумно вкусно. Нужно рассказать, чтобы наши в плен сдавались, жрали голубцы. Вы попробуйте хоть что. Значит, смотри сюда, все, ты вывел меня, видишь? Ты меня вывел, видишь, я нервничаю, видишь? Да вижу я, что это я нервничаю. Я вижу. Значит, смотри, как хочешь меня, хочешь голову свою о стол разбей, хочешь ремнем себя придуши, хочешь палец себе от груди. Ой, а вы говорите прямо как мой военком. Но только он еще в конце говорил, все равно служить будешь, сука. Слышь, недоделанный, а? А ты домой хочешь? Знаете, домой... Раньше было желание у меня... А теперь, ну, вы подумайте сами, меня здесь кормят, поят, я в тепле, нам новости дают смотреть настоящие, телеграм-каналы и русские, и украинские. Я научился думать, анализировать. Я назад в ваш дурдом уже не хочу. Слышишь ты, а чё ты мне чешешь, а? Они когда с тобой разговаривали, ты их как понимал? Ну, я им сказал, что я не понимаю, и они перешли на русский. Ага, а потом? А потом я выучил украинскую.
І ми спілкувалися з півучою солов'їною мовою. Ось так. Час вийшов. Збирайся. Куди? Обід же праз півгодинки. Це не обід, це обмін. Обмін? Знову постіль будете міняти. Кожного дня міняєте. Єсь постіль, кожен день міняють, представляєте? Тебе, чмоня, міняти будуть. У нас намічається великий обмін. Збирайся. Що? Який обмін? Не треба обмін. Я не хочу. Я не можу. Я ще шарфік не дов'язав. Збирайся, чмоня, я довежу. Ігор Ігорович, не треба. Перестань. Не треба, будь ласка. Чмоня, чмоня, перестань. Ігор Ігорович, ні. Чмоня, фу. Чмоня, фу. Ні, ні, Ігор Ігорович. Фіксирую факт сексуального насилия над русским военнопленным. Чмоня, та встань ти. Ну чого ти істериш? Ти ж їдеш до своїх. Це ж гарна новина. Ні, для них це не гарна новина. Вони мені сказали, що не мене чекають, а якусь білу ладу. Господи, до якої камери не зайдеш, усюди ця біла лада. Нічого страшного, поїдеш, скажеш, що ти не хочеш воювати. Давай. О, ні, у нас не можна казати слово «воювати». Скажеш, що ти не хочеш спецоперувати. Давай. Ні, ні. Ну, чому я? Я ж не Медведчук там какой-нибудь. За мене жена не просила. Слышь, я что-то не понимаю, ты чего? Вообще реально тут ничего не боишься, а? Боюсь. Ну так скажи мне, чего ты боишься? Скажи. Я боюсь, что сюда прилетит русская ракета. Моня, поехали. Ну, будь ласка, ні, ні. А можно мне хотя бы селфи с бойлером сделать? Ты что, охренел? Не позор русскую армию, а? Ну, хотя бы с унитазом. Мне же никто не поверит, что у них в тюрьме унитазы стоят. Если вы меня обменяете, я всем расскажу, что вы меня били и пытали. А я и били, ясно? Мы тебе и пальцем начипали. А я скажу, они мне зуб сломали, а? Они мне нос сломали. Да, и по яйцам ударили. Что? Видите, ударили. Чмоня, ну ты ёлоп. У нас же тут не только бойлеры, унитазы. У нас еще в каждой камере камера стоит. Оно, дивись. Так что можешь битися сколько хочешь. Слушай, можно я за вас воювати буду? Та нахер нам такий вояка потрібен? Ти ж ні в кого не попадеш. А чого це? Бо ти два тижні вчився попадати в пісюар. Ну так, я цей пристрій вперше бачив. Ми це зрозуміли, коли ти почав там голову мити. Слухайте, на кого ви мене обміняєте? Я ж чмо, ну чмоня, ну на кого? Зараз у нас гарний курс. Десь 200 чмоней на 20 героїв міняють. Так, слыш, іди сюди. Знаєш що? Після того, що ти здесь устроїв, ти сразу із цієї тюрми попадеш в нашу тюрму. Понял? Так а смисл? Із ваших тюрм знову в Україну відправляють. І я опять в плен. Зачем вам ці транспортні расходи? Збирайся, чмоня, поїхали. Собирайся. Слухайте, ну можна мені хоча б братика дочекатись? Якого ще братика? Рідного свого. Я йому розповів, як я тут живу. Він одразу все в своєму Мухосранську продав і вже контракт з армією підписав. Вже їде до полону. Чмоня, ну навіть якщо я тебе залишу, на кого ми будемо міняти наших захисників? Ну, я... А ти чого на мене смотриш? На нього і міняйте. Він
по-любому ФСБшник і нерядовий. Він вже в камері. А це слушна думка. Ну, давай, постережи його пару днів, а я спробую домовитися. Наказ зрозуміло, рядовий чмоня? Так точно! Слава Україні! Героям слава! Героям! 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 Сьогодні в будь-якому куточку планети, коли ти говориш «я з України», пояснювати більше нічого не треба, бо це всесвітній тренд. А коли співаєш «я з України», так і хочеться підспівувати. Зустрічайте, Віктор Винник з піснею «Я з України». Казали привет, мені казали здравствуй, давай до свидания. Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти зі Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. Каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном. І сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. З України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Дякую всім велике. І я дуже хочу, щоб наступний раз, коли ми тут зберемось, це вже було після перемоги, після війни. Пам'ятайте, ми з України, це важливо. З Різдвом Христовим, Новим роком усіх. Дякую.
Жінка сказала чоловіку, що буде народжувати у спеціальній ванні з водою. На що чоловік сказав, що буде святкувати народження дитини у спеціальній ванні з пивом. Щороку в Україні на новорічні свята спостерігається справжній бебі-бум. Але пологи бувають різними. Дивимось. Тихо, без паніки, все нормально, нормально, дихаємо, все клас, все добре, давай, дихаємо. Саш, ти зі мною нормально. Так, давай, збирайся, там швидка вже внизу, все, поїхали, давай. Куди, Саш? Чекай, ти мені написала, я народжую вдома, я кинувся, сюди летів просто як дурний, швидку з собою взяв, ну, поїхали. Саш, ну ти неправильно мене зрозумів. Я мала на увазі, що я вирішила народжувати вдома. Алло, швидка? Відбій. Так, мабуть, коліки. Коліки в голові. Тобто вдома, що у нас пологовий закрили, лікар виїхав за кордон. Що, генератор там зламався, що? Ні, у пологовому все добре. А, пологи перевели на дистанційку. Саша, я просто вирішила народжувати вдома, це зараз модно. Модно? Угу. Яна, я тобі нагадую, ми народжуємо дитину. Угу. Справжню. Угу. Не песика. Не черепашку, не тамагочі, не орхідею. Ти розумієш, що якщо вона щось погризе, ми не можемо її викинути. Саша, ну я вирішила народжувати вдома і все. Це хто тобі таке сказав? Ніхто. Яна. Ну добре. Ну я подивилася одну блогершу. Вона якраз народжувала вдома, у ванній, і нормальна, здорова дитина народилася. Слухай, у прибаханих батьків теж буває, народжуються нормальні діти. Але не в ванній. Саша, а от її порада, як зачати дитину, вона ж допомогла. Ось, будь ласка, результат. Яка порада? Та не важно. Ну, у тебе ж є досвід народжувати вдома, правильно? Яна... То був хом'як. Він народжував сам. Я не допомагав. І в мене такий стрес був, що я пляшку віскаря випив. Якщо дитина народиться, я не знаю, я стільки не вип'ю. Саш, ну не переживай ти, ну буде все добре. Ну, а я знала, що у тебе буде така реакція. Та звідки ти знала? А от блогерша писала. Це нормальна реакція любого чоловіка. Не любого, а тільки закостенілі, недалекі традиціонали, що занадто залежать від системи. От. Так, це остання капля. Саш, ти що, мене кидаєш? Ти що? Іду Wi-Fi виключу. Тоді я народжувати не буду. Це як? А отак, хай там сидить. Це тобі блогерша сказала? Ні, це я сама вирішила. Я не хочу, щоб наша дитина росла у тиранії. Слухай, давай просто виберемо лікарню і гарного лікаря. Давай. Давай, будемо народжувати в найдорожчі в Дубаях. Та чому в Дубаях? Ну чим тобі вдома погано? О, вдома? Добре, я згодна. Я мав на увазі у нас вдома в Україні народжувати, де нормальний лікар, який приймав вже тисячі пологів. От, тисячі. А мої блогерші 2 мільйони підписників. Все, Саша, якщо я вирішила, то так воно і буде. А якщо нам світло вимкнуть? Ти будеш в темряві народжувати? А нічого страшного. Ми свічки запалимо, у нас романтика буде. Яна, ми не мушли будемо шампанським пити. Яка романтика нафіг? Ти народжуєш дитину. Добре, давай подивимось, що порадила ця блогерша. Давай. Так, дивись. Вона радить народжувати у ванні у воді. Так, Яна, я коли тобі казав, що я дитину хочу віддати на плавання, я не сказав, що це буде з першого дня. Саша, ну народжувати у воді – це корисно. У нашому водопроводі?
Та дитина вивчить сразу всю таблицу Менделєєва. Давай одразу в Дніпрі народжувати. Саша, у Дніпрі першу дитину? Другу будемо там народжувати. А третю у полонці. Яна, пожалій моїх майбутніх дітей. Саша, ну вон Альонка, вона ж народжувала у воді. Так після цього аквапарк на тиждень закрили. Сімох чоловіків в шоковому стані скоро забрала. Чого вона пішла в цей аквапарк народжувати? Тому що в неї води не було. А перейми вже почалися. Так, все, збирайся, поїхали в лікарню. Саша, у мене ще не почалися перейми. Ми до психіатра їдемо, в тебе перейми голови. Добре, компроміс. Давай. Я народжую вдома, але з лікарем. Не через TikTok. Через Facebook. Нормальний буде лікар, так? Акушер-гінеколог. Живий. Я згоден. Але є одне але. Якщо треба перегризти пуповину, то ні. Саша, ну ця блогер рекомендує, щоб ми пологи знімали на відео, одразу виклали в Ютуб, щоб мільйон людей побачили, як наша дитина народиться. Слухай, а процес зачаття ти не виклала в Ютуб? Ну, я просто тоді цей спосіб не знала, але наступного разу точно. Ні. Народження моєї дитини ми точно в YouTube викладати не будемо. Все. Ти просто боїшся. Так, я боюсь. Я хочу, щоб поряд зі мною був спеціаліст, а не робот-пилосос. Ну, давай зараз потренуємося, як ти будеш приймати у мене пологи. Давай. Все у мене! О, так я буду приймати. Давай хоч, щоб швидка для мене тут чергувала, а? Саша, припини! Давай ще раз. Яна, ти де? Яна, ти де? Я тебе не бачу. У нас світло вимкнули. От як я буду тебе оце приймати пологи, а? Саша, ну припини, господи! Давай ще раз. Слухай, ну зрозумій, я вперше стаю татом. І я цю дитинку так чекав. Я хочу, щоб вона народилась в нормальних умовах, в нормальній лікарні, з гарним лікарем. Ти розумієш? Я хочу, щоб все було добре. Угу. І для цього я зроблю все. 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 Все, все, все. Що завгодно. Ну, тоді я тут придивилася. Ось тут хочу народжувати. Це Майами, це Америка. Ага, одразу громадянство отримає. Ні, давай, я тут подумав, краще вдома. А давай в Британії, там навчатися буде. Ні, давай вдома. А давай так, щоб на Мальдівах, щоб в океан. Та тебе з таким пусякою в літак не пустять. Вдома, все, вирішили, вдома. Точно? Точно вдома, я на роботу, бувай, все, бувай. Ех, Сашко. Ось як легко у вас, чоловіки, вмовити. Отже, ми віримо, що цей рік буде переможним. Так, наступний рік буде переможним, бо другої зими з такими відключеннями нам точно не треба. Наступний рік буде переможним, тому що після всіх цих блекаутів народиться ще більше українців і українок. Наступний рік буде точно переможним, тому що це буде рік кролика. Тобто ви розумієте, що ЗСУ не лише переможе, а ще щось зробить з так званою другою армією світу. Наступний рік буде точно переможним, бо наш пес-патрон крутіший, ніж їх кінь Лавров. Згоден. Наступний рік буде переможним, тому що Валерій Залужний точно захоче такий подарунок на свій ювілей. Вже готель в Криму забронював, я впевнений.
Наступний рік буде переможним, бо в новорічну ніч ми всією країною скажемо стільки тостів та побажань за наших ЗСУ, за їхнє здоров'я, за їх контрнаступи, що вистачить на весь рік. Наступний Новий рік буде переможним, бо в наступному році до свого пункту призначення добереться не тільки російський воєнний корабль, а й весь російський флот. Наступний рік буде точно переможним, тому що в цьому році нам під ялинку поклали дуже багато корисних подарунків наші країни-партнери. Наступний рік буде переможним, бо в цей Новий рік у кожного українця буде одне бажання на всіх – отримати перемогу. Отже, з Новим роком вас! З Новим переможним роком! Як сміх приходить до нас. Срібний пейзаж нам на вікні малює пан Мороз. Радість дітей і в дорослих екстаз. На годиннику стрілка біжить, Новий рік уже буде за мить. Святковий час нехай триває до весни. З Новим роком вас, все буде клас, і прийде мир замість війни. З Новим роком вас, це новий шанс почати нам нове життя. З Новим роком вас, це наш наказ, щасливий. Хай Новий рік нам принесе багато світлих днів. Друзів нових і шалених пригод. Спокою вам, хай на душі поменше є тривог. Мужності нам і перемог. Новий рік будемо зустрічать. З Новим роком вас, святковий час нехай триває до весни. З Новим роком вас, все буде клас, і прийде мир замість війни. З Новим роком вас, це новий шанс почати. Тривог і побільше на перемог. З Новим роком вас, святковий час нехай триває до весни. З Новим роком вас, все буде клас, і прийде мир замість війни. З Новим роком вас, це новий шанс почати нам нове життя. З Новим роком.